це не лише пора пробудження природи, а й стимул до наведення ладу на вулицях, подвір'ях та й взагалі в місті в цілому. Квітень проголошений у Смілі місячником благоустрою та підготовки до великодніх і травневих свят. Тому всіх смілян закликають активно долучитися до цієї акції, власними руками зробити Смілу чистішою та привабливішою. Адже вже з діда-прадіда в Україні навесні кожен господар повинен виконати свій громадянський обов'язок і навести лад у своїй оселі, у своєму місті. Перед шкільними канікулами взяли мітли та граблі до рук і учні Смілянської школи номер 3 «Колегіум». За декілька годин діти прибрали та винесли все, упале листя та засохлу минулорічну рослинність. Це не важко, і вже з раннього віку діти розуміють, що смітити на вулиці – це погано, адже все одно комусь доведеться за тобою прибирати. Колектив нашої телекомпанії «Сміла ТВ» вирішив також не лише закликати всіх смілян вийти на весняну толоку, а й показати приклад. Тож відповідально прибрали власну та прилеглу територію. Зізнаємось чесно, процес не складний, проте дуже приємно бачити чистоту і порядок довкола. Сміття зібрали в одному місці, листя склали в пакети, щоб легше було завантажити та вивезти. Як стверджує начальник управління ЖКГ «Сміли» Іван Пономаренко, впродовж місячника благоустрою СКП «Комунальник» буде систематично вивозити такі результати прибирання на прилеглих територіях. Комунальник готовий вивозити в даний період безкоштовно сміття, але за попередньою заявкою, щоб вони потім могли там домовитися, сформувати графік і працювати в цьому, щоб сміття не залишалося в нас на території. Також в даний період буде відкрита свалка для вивезення безкоштовно іменно цього сміття, що знаходиться зовні на, ну, так сказати, вуличного сміття. Да, да, листя, да, все, да, що забруднює, так? Да. Хотілося б ще безпосередньо звернутися до всіх мешканців, щоб ми долучилися до цього заходу. І давайте наше місто чистішим зробимо і відповідальніше поставимося до даних заходів.